Підвищення неминуче. З 4 до 6 гривень зміниться вартість проїзду в міському електротранспорті Дніпра. Наприкінці липня, початку серпня це відбудеться обов'язково, стверджують представники підприємства-перевізника й експерти. Головні аргументи – зростає прожитковий мінімум, вище стає зарплата, а ще на 30% збільшується тариф на електроенергію. В Дніпрі зміна тарифу на перевезення в громадському транспорті, вона буде обумовлена не лише соціально-економічними факторами, необхідність продовження масштабної модернізації транспортної інфраструктури міста, що передбачає як розширення мережі, так і оновлення рухомого складу, оскільки близько третини прибутків міського електротранспорту надходить саме з продажу квитків.